99-й номер проти 18-го. Кращі футболісти Закарпаття Василь Кобін та Михайло Кополовець беруть участь у своєрідному товариському батлі. Віднині у футбольному клубі «Минай» офіційно грає Василь Кобін. Із клубом футболіст підписав контракт на один рік з можливістю одностороннього розриву будь-якої зі сторін. На якій позиції досвідчений спортсмен буде грати, скромно відповідає, як вирішить тренер. Я професіональний гравець, я з своїх 16-15 років привик працювати так. Я працюю, а тренер вибирає мені позицію. Я не можу себе поставити в основний состав, я не можу вибирати свою позицію. Рішення перейти до закарпатського «Минаю» Василь Кобін коментує бажанням допомогти команді краю здобувати перемоги. Команда з'явилася і команда почала прирусувати, з кожним роком додавати в професіоналізм і створилася дійсно чудова команда. Я за цим процесом наблюдав зі сторони, тому що після розпаду «Говерли» «Минай» була єдиною командою на Закарпатті, яка дійсно зараз і показувала себе з найкращої сторони. Президент клубу Валерій Пересоляк відзначає, основною політикою клубу є залучення діючих та професійних футболістів саме з Закарпаття. Власне, саме ФК «Минай» – ініціатор міжсезонного трансфера. На сьогоднішній день я вважаю, що Василь Кобін поклав велику крапку в цьому нашому процесі. Ми зібрали, на мою думку, найкращих футболістів, які тільки є в Закарпатті на сьогоднішній день у своєму спортивному футбольному клубі. Перша гра з Василем Кобіним – ФК «Минай» проти черкаської «Черкащина Академія». Нагадаємо, футболіст грав за ужгородську команду «Закарпаття», львівські «Карпати», «Верес», «Рівне», казахстанський «Тобол», харківський «Металіст», донецький «Шахтар». Він неодноразовий чемпіон України, володар Кубку та Суперкубку України.